В країні складна економічна ситуація, скрутно і непросто всім, і тим не менше виставка «100 кращих товарів Сумщини-2014» заявляє про своє відкриття. На виставку з'їхалися товаровиробники з різних районів області і готові презентувати якість власної продукції, орієнтуючись вже на європейське майбутнє. Що іншого шляху, ніж підвищення якості продукції, ніж перехід на європейські стандарти для того, щоб приймати участь у найбільшому ринку в світі, ринку Європейського Союзу, у нас немає. Урочисте перерізання стрічки і виставка приймає своїх відвідувачів. Представлені малі, середні і великі підприємства. Об'єднує їх сертифікована якість і готовність тримати свої лідерські позиції. Наприклад, підприємство «Михайлівські вогнетриви» на сьогодні вже єдине промислове підприємство в Краснопільському районі. І тим більше відповідальність, говорить його директор, зберегти потужності, робочі місця для краснопільців і втримати конкурентність продукції. Наше підприємство випускає продукцію для енергетика. Ми робимо ультралегковісний теплоізоляційний кирпич. Наша продукція применяється на теплоелектростанціях, на коксових батареях. К сожалению, сейчас в такое сложное время нам очень тяжело сохранять наше производство, сохранять наших людей. Очень сложно в данных условиях, потому что сырьевая база для нас – это Донецкий регион. Но как нам не сложно, огнеупорные угли мы возим мы оттуда, не прекращаются у нас поставки. Вот. Пытаемся энергосберегающую технологию внедрять. Мы до сих пор сушили кирпич. Ушли от газа, сушим на дровах, сушки. Сейчас мы пытаемся уйти и от обжига. Мы будем переходить на прессовый кирпич. Это очень сложно, но тем не менее коллективу нашего предприятия это возможно. Мы работаем с Институтом огнеупора, привлекаем к нашим работам научных представителей. Поэтому, я думаю, мы сможем общими усилиями это выполнить. Либединське підприємство «Укртранспневматика» також намагається встояти. Вони випускають гальмівне обладнання для залізничного транспорту. Їх продукція завжди була затребувана, хоча нині об'єми впали. Та попри все, підприємство не стоїть на місці. Ми сьогодні освоїли нову тормозну систему для нових вагонів, інноваційних, повищеної грузоподібності. От в цьому направленні і працюємо. Ми освоїли... Обновили продукцию фактически на 40% за последние два года. Работаем на экспорт по странам Прибалтики, увеличили экспорт. Ну, стараемся продержаться, сохранить коллектив. И по качеству мы не отстаем. Но специфика такова, что все страны бывшего Советского Союза, железная дорога одна, в Европе другая. Как будет дальше развиваться, будем развиваться и мы. А пока работает со всеми на нашей железной дороге. А при Балтике ж там теж сталося Совєтського Союзу, железнодорожна система совєтська. Ця база розвивається, по качеству все устраює. Ну а як буде розвиватися вагоностроєння, будемо ми підстраюватися під розвиття Європи, значить Європи. Конотопське підприємство «Дана» презентує виробництво бутильованої води. Смачна, структурована, найвищої якості. По новій градації найвища якість. Выше, среднее и низшее. Я могу сказать, если Моршинская среднего качества, Конотопская наивысшего, Миргородская высшего качества, то в Дана царица вод. Конотопская черевна, то есть она соответствует по сути и содержанию. До того ж, ця вода з цілющими властивостями. Вживати її радять постійно. Дуже багато исследований, дуже багато. Вот и институт экологии людини. Вода несепарабельная, квантовая, наивысшей якости. Профессор Апанасенко исследовал эту воду. Он, значит, похудение до 12 килограмм в месяц. Профессор Борисенко исследовал воду, самый мощный растворитель глинозема, минерал. То есть, если человек пьет таблетки и запивает или слюной, или плохой жидкостью, КПД того лекарства будет незначительно. А если такой водой, то КПД лекарственных свойств будет значительно выше.
Академик Николаенко изготавливает на этой воде рибисол. Рибисол – это сердечно-сосудистое заболевание, рак. Вот. Это вода. Она, если Украина, 60% сердечно-сосудистых заболеваний. На втором месте рак, на третьем месте это сахарный диабет. И пошло-поехало. Вот я рассказывал перед этим, и даже можем показать. Это очень важно для больных. Население очень-очень нас бедное. Если вот сосуд вот, молодого человека вот такой, если с возрастом, жирная, густая кровь, и вот в сосуде образуются бляшки. У нас водородный показатель 7,5. Я, Конотопской черевной, пишу 8,25, восклицательный знак. Это впервые в Украине. Таким образом, меньше человек склонен к сердечно-сосудистым заболеваниям, инсульту, инфаркту. На втором месте рак. Почему же эта вода, вот даже вот это исследование есть, до 38% продления жизни и до 40% притупления рака. Неодноразово учасники переможець кращих товарів Сумщини і України торгова марка «Сумчаночка». Нині представляє повний каталог своєї продукції. Це результат роботи підприємства за 4 роки існування. Як завжди, асортиментні новинки традиційно високої якості для всієї продукції використовують тільки натуральні інгредієнти. Это на натуральной основе производства тортов. Это детская тематика, это праздничная тематика. Это шоколад натуральный используется, натуральные сливки, натуральное яйцо, без пищевых красителей, ароматизаторов. Постійне здорожчання сировини статків покупців не більшують. Підприємство нелегко, але триматись, кажуть, принципово. Ми, думаю, вистоїмо. Мы очень востребованы на рынке Украины, нас обслуживаем, мы обслуживаем 5 регионов Украины. 5 регионов. Наша продукция продается в Гайвороне, Умане, вот, Полтавской области, Черниговской области. Мы обслуживаем город Чернигов, мы обслуживаем город Черкасы. У нас очень большой рынок сбыта, но сейчас, безусловно, криза очень сложная. Еще на добавку, конечно, в стране и война. Люди очень неплатежеспособны, но мы стоим, держимся. Держим качество. Мы вообще настолько нас приглашают на регионы обслуживать Украины, мы работаем со сетью АТБ, что мы даже не в состоянии физически иногда бывает. Люди много работают для того, чтобы мы много производим. Мы производим в тоннах продукции на рынок Украины. Я уверена в качестве своей продукции. Директор державного підприємства «Суми стандарт метрологія» Віктор Хярм переконаний, всі учасники цьогорічної виставки вже переможці. Вистояли у непрості для країни часи. Всі мають гідну продукцію. Для мене всі вони переможці. І я вдячний всьому тому бізнесу, який на сьогоднішній день на території Сумщини розвивається. Або ми стараємося, щоб він розвивався. Тому що це основа нашого добробуту. Хочемо ми чи не хочемо, але система в всіх країнах, і ми на сьогоднішній день не виняток, побудована простим способом. Створюється робоче місце, платиться заробітна плата, йдуть відрахування в бюджет. А далі йде проста ж та сама комерційна жилка, яка є у нашого уряду. Є вона або немає. Захотіла Грузія, показала, як треба працювати в бізнесі. І на сьогоднішній день бізнес отримує більше, ніж отримував. Так само і у нас. Уже потрібні сьогодні конкретні кроки, які б на сьогоднішній день дали соціальні відрахування там, з 41 на 15. Будь ласка, я б зразу на своєму підприємстві додав би заробітну плату за рахунок цих відрахувань, які йдуть сьогодні. Але відрахування в бюджет зросли б. Тому що всі повинні сьогодні працювати в рівних умовах. Уже ми так забалакалися по цьому, що далі вже ні. Про що це я говорю? Ми на сьогоднішній день на теренах Сумщини, хочемо ми цього чи не хочемо, повинні створювати умови для розвитку бізнесу. І йти попереду бізнесу. Влада повинна створювати умови. А далі боротьба за ринки збуту. Люди заявляють про якість своєї продукції, а далі йде підтвердження. Останню крапку все одно поставить споживач. А люди визначають, яким повинен бути виробник. Оце основа
ринкових відносин в суспільстві. Відвідавши виставку, дає схвальну оцінку регіону і генконсул Польщі Ян Гранат. Виставка сама для себе цікава, тому що показує, чим уже Сумщина сильна. Вижу багато пищевих продуктів, і коли я з Харкова проїжджав, смотрю на ці поля, цю хорошу окружаючу середу. Значить, здорові продукти. Ну, ми смотрели теж на продукти наших з Польщі інвесторів, завода технологія. Рад, що вони розвиваються. Ну і сподіваюся, що може не на наступний рік. Ну давайте так подумаємо о ближайших 5 років, що будуть ще інші, які можуть бути будуть вважати, що капітал польський. Сумщина має свої шанси, я уверен глибоко. Ну а далі на товари Сумщини чекає чергове випробування. Всеукраїнський конкурс «100 кращих товарів України».